Мобілізованих Україні стає все більше, але забезпечити їх якісною амуніцією влада не здатна. Дуже часто бійці самі вимушені купувати вкрай необхідні для їхнього виживання речі, адже гарна екіпіровка – один із найважливіших критеріїв виживання у зоні бойових дій. Любые сложности мы преодолеваем, мы их даже не стараемся преодолевать, мы их преодолеваем. Вот. Сложность, есть сложность, сложность заключается в наличии формы, обуви, вот. Что нам частично могла помочь армия, но в целом этого недостаточно. Велику поміч українській армії надають волонтери. Саме завдяки їхнім зусиллям більшість солдатів забезпечена доброю амуніцією, яка не раз рятувала їхнє життя. І цього разу українським розвідникам волонтери привезли якісні речі чеського виробництва. Говорять, навіть друзі з Чехії не можуть знаходитися осторонь. У нас є друзі в Чехії, українська європейська перспектива Аліна Андрієцев. Вона дуже сильно допомагає. Бойцям сьогодні привезли багато допомоги. Рюкзаки, ну, в общем, обмундирование, компас, ну, в общем, специфика своя. Не будем все рассказывать, что у них есть. У них уже, слава Богу, все лучше и лучше. С надеей, что это вам пригодится, будет актуально. Ну и счастья, удачи, перемоги. Не здоров'я, а слышу, здоров'я, що ви живі. Спасибо большое. Ребята, вам спасибо. За то, що ви діли. За то, що наші діти спокійно скажуть. Слава Україні! Героям слава! Чехія – одна з країн, які серйозно допомагають українській армії. Серед привезеного – дорогі компаси, одяг та інші вкрай необхідні для зони бойових дій речі. Усе за проханням самих бійців, за списком їхніх нагальних потреб. Тепер українська розвідка вже точно готова у будь-яку мить вирушати на завдання. Марія Козлова, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.